Дочекалися. У Сумах все ж буде штучний лід і вже незабаром. Необхідні технічні роботи на майданчику стадіону «Авангард» вийшли на фінішну пряму. Уже готова до експлуатації система охолодження і борти нової ковзанки. Холодне щастя сумчан сьогодні досліджували і наші журналісти. Роботи над штучним льодом уже завершують. Незабаром унікальна для Сум ковзанка має запрацювати. Відкритим досі залишається лише одне питання із електропостачанням. Один з проєктантів розповідає, усе тут працює за принципом холодильника. Необхідну температуру забезпечить ціла система. Її підглянули у канадців. Тут зложено порядка 20 кілометрів труб діаметром 25 міліметрів. Поліетилен. В середині буде поліпропілен гліколь або етилен гліколь. Чиллер на, тобто холодильна установка 50 кВт мощності. І буде холодоген качатися, а зверху буде заливатися вода спеціальною машиною. Лід у Сумах буде до того часу, поки на дворі не потеплішає до 10 градусів. Ковзанка стане рідним ігровим майданчиком для хокейного клубу «Суми». Проте кататися тут уже незабаром зможуть всі охочі. Щоправда, не безкоштовно. Ви ж не монополісти такі. Звісно, це зроблено не тільки для розвитку хокею, там дитячого і взрослого. Це, звісно, для міста, для дітей, для взрослих. Пускай приходять, звісно, будемо дуже раді бачити. Нагадаємо, землю під ковзанку сумський хокейний клуб орендував влітку цього року. І, власне, коштами хокеїстів ця реконструкція відбулася. Планували витратити на неї близько 4 мільйонів гривень, проте вже зараз ця сума значно вища. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.